Добрий день, в ефірі програма «СМС. Супермузичне спілкування». Сьогодні маю для вас такий справді гарний, приємний сюрприз. До нас завітає команда, яку я люблю дуже сильно, яку презентувала вам ще рік тому у такій гарній рубриці «Скайп-інтерв'ю». Тоді хлопці презентували, анонсували появу третього свого студійного альбому. Сьогодні вони вперше у Львові і вперше завітають до нашої студії. Зможете наживо поспілкуватися. Називається команда «Кімната Гретхен». Власне, готуйте свої запитання. 298-7191. І маю для вас, звичайно, гарні подарунки. Ось дивіться, на 28-29 березня такий гарний буде проходити фестиваль. Якщо маєте бажання потрапити, то дайте відповідь на запитання. Сьогодні, до речі, мої запитання стосовно цих подарунків будуть тільки стосуватися постаті Тараса Шевченка, Позаяк Березень. Тому перше запитання і два квиточки таке. Скажіть, будь ласка, як називалося друге кохання Шевченка? Як звали цю дівчину? Перше, звичайно, знаєте, було Оксаночка, а друге в нього було це в Академії мистецтв. Пригадуйте. Ну і друге, якщо маєте бажання потрапити на гумор-кабаре «Вечір колег», то дайте відповідь на таке запитання. Як же звалося останнє кохання Тараса Шевченка? 298-7191. Часу не гаємо, пригадуйте. Зараз же дивимося відеороботу. Never forgive you against the wall.
прошу вітати у нашій студії кімната Гретхен. Антон, Олександр, Віталік. Привіт, хлопці. Дайте потисну вам руку, нарешті добралися до нашої студії. Ура! Класно. Як у вас настрій? Тому що, знаю, вперше у Львові тільки приїхали одразу до нас у студію. Ми не вперше у Львові, це якесь у вас... Я маю на увазі, вперше з концертом. Вперше з сольним концертом. Так. До того були ще якісь збірні солянки, фестивалі, таке інше сьогодні. Страшно переживаємо, тому що подвійна відповідальність. Ми стартуємо тур на підтримку третього альбому студійного, і буде 10 міст і перший концерт у Львові сьогодні. А в нас вже є перший телефонний дзвіночок. Добрий день. Доброго дня. Представтесь, будь ласка. Мене звати Наталія, я зі Львова. Рада вітати таких чудових гостей, чудова музика. І я хочу спробувати дати відповідь на ваше останнє запитання. Так, будь ласка. Про останню любов Тараса Шевченка. Так. Я думаю, якщо не помиляюся зі школи, то це Лукерія Полусмак. Правильно. Я вас вітаю. У вас два квиточки в Гестейшн на гумор кабаре «Вечір колег ваш». Ну і, звичайно, можете зараз поставити запитання до наших гостей. Питання, коли буде концерт? Бо я щось прослухала трішки. Дякую. Актуально. Таке легке питання. Відповідайте, де саме сьогодні зможуть вас почути, в котрій годині? Будемо раді бачити вас і всіх львів'ян, звичайно, у прекрасному закладі The Gas Station. Вибачте мою промову, якщо щось не так я сказав. Gas Station на Джерельній, 20.00. Запрошуємо всіх, раді будемо бачити. Класно. Ну і сьогодні ми маємо можливість зараз в обід презентувати трішечки ваш новий альбом. Давайте спочатку трішки розкажи, нагадай, як він називається. Бо, в принципі, за рік могло багато що змінитися, чи все так, як ти планував, розповідав нам по скайпу, сформувалося і склалося? Ну так, ми тільки поза ефіром згадували разом з Любою прекрасне епічне хай-тек інтерв'ю в цій студії, пряме включення, ну чого тільки не буває в житті. В принципі, напевно, все, про що ми тоді коротенько говорили з тобою, з Еником, у нас все вдалося. Можливо, ми ж трошки не вклалися там у терміни якісь, але тим не менше, нам вдалося записати третій студійний альбом. Він має назву «Науковий атеїзм». 14 лютого ми його презентували у рідному Дніпропетровську. Такий святковий був концерт, захід, шоу, програма. Різні там такі фішки, кульбіти, номери, звичайно, розпілювання жінки. І пішло, поїхало. І тут вас понесло. Дуже актуальні якісь такі шарики, фонарики. Для 14 лютого ми вирішили, що розпілювання жінки буде дуже в тему, і воно дуже якось так личить назві нашого альбому. Позитивніше, я можу сказати. Зараз ми вирішили показати все ж таки його наживо. Більшій частині України, і буде у нас кілька концертів в західних регіонах. Потім наприкінці березня поїдемо на південь, будуть там ще концерти в Києві, в Харкові, в Запоріжжі, де там ще в Одесі. Коротше, заходьте на наші там соцмережі, слідкуйте за графіком, кому цікаво. Можемо довго розказувати про це. У нас телефонний дзвіночок. Добрий день. Алло. Алло, добрий день. Представтесь, будь ласка. Мене звати Соломія, я хочу відповісти на ваше запитання про друге кохання Шевченка. Так, прошу. Це була швачка Дзюня Гусіковська. Правильно. А звідки знаєте, пам'ятаєте, з яких джерел? Допомога в інтернеті. Ага. Бачите, інтернет – хороша річ. Я вас вітаю. Можемо, хлопці, поплескати. Добре знають Шевченка, постать два квиточки ваші. Ну і традиційно, маєте запитання до наших гостей? Маю. Скажіть, будь ласка, яке ваше улюблене кав'ярня у Львові? Ага. То бачиш, ти сказав, що не вперше, значить кав'ярню мусиш знати. Мене. Я можу відповісти, тому що у Львові вперше у нас перший наш концерт у Львові так співпало, що у мене була така весільна подорож. Міні-подорож. Міні-подорож, так. Я пам'ятаю, 2008 рік, да? 8-9. Ні, 9-9. І ми з дружиною, нам дуже запам'яталася кав'ярня «Гасова лямка». Здається, так воно називається. Так, єдність така. Там просто був такий стіл, який був зроблений з швейної машинки такої старої.
Тобто доплачують за рекламу? Це вразило, можу так сказати. А після концерту на наступний день матимете змогу ще трішки походити, подивитися Львів? Сподіваємось, що завтра у нас концерт у Хмельницькому. В принципі, сподіваюся, що якщо все вдасться, якщо ми будемо доброму самопочутті, то завтра прогуляємося обов'язково. Кажуть, як стартуєте, так і піде. Так що пропоную стартувати в нашій програмі. Що подаруєте? Що за пісня буде? Ну, оскільки у нас такий ще железнодорожний такий настрій, буквально 18 годин чи скільки? Чи 20, так? Ми півгодини як спотягу. Такі ще жваві, як на таку дорогу беремо. У нас багато, до речі, якихось композицій, присвячених частково працівникам «Укрзалізниці». Можу щось сьогодні ще й нам страшенно щастить, знаєш, на такі штуки в подорожах, особливо по рельсах. І така, і пісня з нового альбому, вона має назву «Станція». Дякую, хлопці, за такий гарний настрій. І ще можемо підняти настрій і нашим глядачам, тому що хлопці прийшли не з порожніми руками, принесли багато-багато гарних подарунків. Найперше, сьогодні зможемо розіграти два квиточки. Два квиточки на ваш концерт, але, звичайно, треба таке якесь серйозне запитання, тому що не просто ж так віддамо їх. Окей.
Ми вже зрозуміли з перших хвилин ефіру, що у Львові добре вміють користуватися пошуковими системами. Тому запитання, яке запропонував Сашко, пошукових системах відповідь в пошукових системах власної підсвідомості, відповідь на яке навіть я не одразу згадав, Олександр. Як пам'ятаєш, да, що деколи питання задає телеглядач з Дніпропетровська Олександр Михайлович. Давай. Добре. То питання таке, що, будь ласка, відповісти на таке питання. Так, я правильно говорю? В якому місці кімната Гретхен дала перший сольний, ну або так, перший концерт? Окей, і три варіанти відповідей. Ну давайте. Це буде Дніпропетровськ, власне, це буде Київ і це буде Харків. Ну і ще одне я пропоную. Дивіться, скільки в нас сьогодні класних дисків, такій рожевій гарній упаковці. До речі, зараз поговоримо, чому вони в рожеві. Спитати, якого кольору обкладинка. Тоді попросили би, зніміть кольори, нехай вгадують. Ну тут насправді буде трохи важче, тому що в інтернеті відповідь не знайдуть, а тут доля фортуни має бути. А скільки треків на цьому диску? Давай варіанти відповідей. Три? Ну, так. Я думаю, там трошки більше, ніж три. Я маю на увазі три варіанти відповідей. Окей, 10, 12 або 14. 10, 12 або 14. Спробувати фортуну можна і виграти ось такий гарний диск, або ж дати, де був перший концерт, правильну відповідь і потрапити на концерт. Ну і, звичайно, ще я маю два квиточки на гумор кабаре «Вечір колег», який відбудеться 14-го. Питання буде, знову ж таки, по коханням Шевченка. В нього було таке захоплення однією актрисою. Якщо ви знаєте, як її звали, 298-7191. Ось маю для розіграшу і для роздумів чимало часу. Хотіла вас запитати. Це на Кіру Найтлі. Та мають над чим роздумувати, поки ми тут спілкуємось. А чому така архаїчна назва «Науковий атеїзм»? Архаїчна? Так, вона мені якась така дуже. Нам ні, вона архаїчна, напевно, вже для нашого покоління, а для покоління наших батьків, котрі навчалися у вишах ще совєтських, 70-ті там роки, 60-ті, вони ж мали, ну, можливо, твої батьки тобі розповідали, вони мали вивчати цю дисципліну і складати іспити. Така псевдонаука, взагалі оксюморон, абсурд, я не знаю, ну, просто побудована на якихось таких тезових уявленнях про, типу, там така суміш, не знаю, там теорії Дарвіна з якимось там ще псевдонауковими теоріями, все це підкріплено, значить, комуністичною ідеологією. Ну, я не знаю, це для нас скоріше назва іронічна, ніж архаїчна, ти розумієш? Ми виклали для вільного там скачування, прослуховування, ну, не тільки для вільного, звичайно, що є поки що для нас таким своєрідним нонсенсом в Україні. Ми вирішили перевірити, чи готові люди платити за музику за ці країни, ну, тобто купити. Реально, там. Актуальна тема, до речі. Актуальна тема, є там на кількох ресурсах, платформах, можна завантажити і заплатити там певну там умовну суму там в умовних одиницях. Да? Також є в соцмережах альбом. Ми буквально кілька днів тому на офіційній своїй спільноті ВКонтакті виклали альбом, його можна послухати, почитати там тексти пісень, кому подобається вивчити, кому не подобається одразу ж забути їх і ніколи не згадувати. А багато було, ну, відгуків. Ми не вимірюємо свою творчість в лайках та репостах, ну, трошки іншими там цифрами все ж таки думаємо, незважаючи на тенденції. Але найцікавіший, не найприємніший, але найцікавіший відгук мені написала на акаунт «Кімната Гретхен», не мені особисто, а дівчина. Я так не зрозумів, звідки вона, але я потім зрозумів, що вона в якійсь релігійній течії, типу євангелісти або щось там, свідки Єгови. Ну, зробила таку петицію. Багато таких історій. Вона сказала, дуже класно, дуже подобається музика, подобається ваш стиль, але у вас стільки якихось таких дивних висловів у текстах пісень, які типу можуть образити почуття віруючих людей. Я така ж, знаєш, це дуже цікаво, що саме вас ображає. Вона мене там, знаєш, питає, типу, що означає
Ось така фраза з такої пісні. Так, що означає фраза з пісні? Тобто вирвані з кардіограми, такі, наприклад, пісня, там в нас є така, там науковий атеїзм, телефонна книга «Наш Коран», а Біблія – фотоальбом. Ну, тобто це, ну, зрозуміло, що якщо взяти контекст пісні, то мова йде про якісь там, знаєш, підміна цінностей просто в суспільстві, що у людей якісь матеріальні речі на першому плані, ніж якісь сакральні. І ну, коли я почав її там розжовувати, це буквально її так от з ложечки там годувати, то, в принципі, вона згодилася, що «Кімната Гретхен» і альбом «Науковий атеїзм» має право на існування і можуть слухати навіть ті люди, які відвідують церкву, там, незалежно від конфесії, розумієш? Так що. Тому я зараз нагадаю, 298-7191, з'явилося запитання, телефонуйте, ставте їх, обов'язково хлопці будуть намагатися відповісти чесно і одразу. Так. Ну, а куди ми дінемося? Ну, прямий ефір, звичайно. Тим більше ми у Львові тут звикли якось так по-чесному розбиратися, якщо щось не там. Ну, давайте поспіваємо, допоки ще немає дзвіночка. Що подаруєте? А, окей. Ну, ще свіжачок або ще щось. Щось. Щось більш знайоме. А, і знову про... Там є якийсь варіант про «Укрзалізницю». Переслідувати. Тема. У нас якось в цьому турі 50-50 ми пересуваємось трохи потягами, трохи там бусами, так що, але поки що ми пересуваємося потягами. Так, тому що пісні, пісня про потяги. Пісня з альбому «Прямий ефір», вона має назву «Брахмапутра», і я, ну, коротенька така ремарочка. Ми просто дуже чемні хлопці, ми поважаємо те, що називається авторські права, і в цій пісні використаний уривок з поезії Сергія Вікторовича Жадана, мого улюбленого і нашого улюбленого адвоката трансвеститів. І, ну, в принципі, пісня була написана не в співавторстві, тобто без його згоди, але ми потім йому відправили перед тим, як викласти. Він так коментував дуже коротенько, типу, кльово, да, прикольно. Лайк був, значить, можна співати. Лайк був, значить, можна співати. Дякую, Сергій. Брахмапутра.
дивишся, півтора метрова укрзалізниця, і ліхтарі, що як годиться, вкасають на бруків, як маяків. Слухайте, пригадала ваш кліп «Скло», і тепер, судячи з пісень, тут «Укрзалізниця», «Укрзалізниця», тепер зрозуміло, чому в кліпі теж там потяг блукає. Розкажіть трішки про цю композицію і про відеороботу, про задум. Це абсолютно випадково. Ми ніколи не замислювалися до цього, тепер будемо якось обережніше ставитися до того, що ми, про що ми співаємо, що ми знімаємо в кліпах. Слухайте, це якась прямо карма. Да, це вам мають доплачувати рекламу? Не знаю, але принаймні чай може бути безкоштовно потім. Щось треба починати всякого. Відеокліп «Скло», ну це досі, напевно, така найсерйозніша в художньому плані наша відеоробота, тому що ми багато в неї вклали сил і творчих, і фізичних. Там були і нічні зйомки. Це, в принципі, була одна локація практично, так, але. Це, ну, я зараз буду цитувати людей, ну, продакшн, котрі нам знімали цей відеокліп, це наші друзі Cool Step Video, Коля Кулагін, Олег Степаненко. Якщо вони побачать, а вони побачать цей ефір, величезне вітання. Ми раді, що ми з вами знайомі. Для них це був теж дуже цікавий досвід, оскільки це була масштабна макрозйомка. Оця вся історія, котра там в кліпі відбувається, це макет міста, і він, ну, там 4 на 4 метри. Чи ні, ну десь 3 на 2, навіть я б так сказав. Маленький. Тобто люди, яких ви там бачите, вони такі. Ну, це насправді. Але все це складає враження абсолютно живого міста з діючою інфраструктурою, котра працює, там все рухається, і це не тільки там ці залізничні колії, там автівки і так далі, там працююча електрика, вся інфраструктура, щось там в цьому місті відбувається, кипить життя. І ми насправді, ну, музиканти кімната Гретхен там таку другорядну роль виконують в цьому кліпі. Ми такі якісь в ролі якихось таких темних постатей, котрі, типу, за цим всім спостерігають. Ну, принаймні, якась така була ідея, вона, може, не якась дуже конкретна, але ми хотіли щось донести таке. Ми спостерігаємо, але ми не втручаємося. Життя лишається в цьому місті недоторкане. Ну, колосальна робота була пророблена, і цікаво, як вам результат, от конкретно вам. Те, що сподівались, гірше, краще? Завжди важко оцінювати власну роботу. Не знаю, ми так видихнули вже після того, коли зробили презентацію в кінотеатрі, в одному з кінотеатрів Дніпропетровська. Ми так серйозно до цієї справи підійшли. Не знаю, це на нас зовсім абсолютно не схоже, тому що я завжди кажу, що рок-н-рол то абсолютно несерйозна штука, не треба так до того ставитися, бо ти втратиш весь шаром від того. А тут, знаєш, ми заморочились, як у нас кажуть. Ну, нам сподобалося. Нам сподобалося і сподобалося людям, котрі працювали і операторам, і художнику. Тобто тандем був створений. Є в нас телефонний дзвінок. Добрий день. Слава Україні. Героям слава.
Вітання, звичайно, гурту у Львові. І якщо можна, хотів відповісти на питання по захопленню Тараса Шевченка актрисою Катрусою Піоновою, якщо не помиляюсь. Як ще раз? Катрусою Піоновою. Піонова, правильно. Я вас вітаю, квіточки ваші, і, звичайно, маєте бажання та тут фанфари поставити запитання до наших гостей. Я, чесно кажучи, вимкнув відносно недавно і не почув. Це сьогодні в них концерт у Львові, так? Так, так, сьогодні. Цікаво, де саме, коли початок, якщо, звичайно, буде старатися, хотілося б потрапити до них на концерт. Ну, потрапити можна, якщо дати правильну відповідь, можете зараз вгадати просто. Давайте нагадаємо спочатку питання, а тоді вже нагадаємо. Це буде в Гестейшені сьогодні о 20-й годині. Так, концерт, а питання було, Олександр, гадай. А питання було таке, в якому місці кімната Гретхен зіграла свій перший концерт. І три відповіді – це був Дніпропетровськ, Київ або Харків. Ваша відповідь? Можливо, Харків. Ну, браво! Плескаємо! Два подарунки в одні руки. Ми вас вітаємо. Містер інтуїція. Так, інтуїція працює добре. Залишайтесь на лінії, скажуть, як забрати квиточок, а ми ж подивимося зараз кліп «Скло». Зірка для мене, бо в голові дірка і в небі дірка, червона на чорно-білому фоні. Бетховен більше не пише, просто не чує пульсації в скронях. Кардіохвиля не дихатиме рваному темпі його симфонії. Для мене хочеш солодко, хочеш гірко, стрибай, кричи в небо, пірнай з розгону. Час розкидати каміння, збирати квіти. Супутник зійшов з орбіти, тепер замість нього дірка на чорно-білому фоні червона. Все, що здавалось таким близьким, крізь збільшувальне скло виявилось насправді нічим. Байдужість перемагає зло, набої не вкриються пилом зоряним, посмішки штучні зникнуть натомість, серце деполітизоване, почуття то важка промисловість. Все, що здавалось таким близьким, крізь збільшувальне скло виявилось насправді нічим. Байдужість перемагає зло, набої не вкриються пилом зоряним, посмішки штучні зникнуть натомість, серце деполітизоване, почуття то важка промисловість. Все, що здавалось таким близьким, крізь збільшувальне скло виявилось насправді нічим. Байдужість перемагає зло, набої не вкриються пилом зоряним, посмішки штучні зникнуть натомість, серце деполітизоване, почуття то важка промисловість. Добрий день всім, хто щойно до нас приєднався. Це програма «СМС», супермузичне спілкування. Сьогодні у нас такі класні гості з Дніпропетровська, кімната Греткін колектив. А дивились щойно кліп «Скло». Хлопці, хотілося б трішки ще зробити невеличку ретроспективу і поговорити, що все починалося, тому що в інтернеті так воно, знаєте, розмито. Пише 2008 рік, то один концерт, то фестиваль. Розкажіть ви, як було насправді? Ну, бачиш, як сталося цей містер інтуїція, який зателефонував, він
провідкрив взагалі завісу, і я думаю, що з того почнеться. Ми повернемося з туру і напишемо на Вікіпедію все, щоб просто можна було загуглити і не здогадуватись. Я не знаю, ми гурт, який не відзначає днів народження. Ми навіть не знаємо, ну там якісь там є приблизні там календар. Це як календар майя там. Що ж календар каже? Ми просто ми звикли рахувати, ну і відзначати якісь реальні досягнення, а не там просто дату в календарі. Тому пам'ятаємо, коли у нас вийшов перший там альбом, а коли другий, коли третій. Ну так умовно, ми рахуємо відлік з 2008 року, ти правильно сказала, це, ну, як відлік, перший такий серйозний виступ на великій сцені, те, що можна сказати, це був виступ на фестивалі Мазепа Фест в Полтаві на Співочому полі. Він вже як почив в Бозі вже, на жаль, цей фестиваль, але на той час це був, ну, реально потужний такий захід всеукраїнського масштабу, ну такого рок-н-рольного. Да? От, і ми як якимось дивом, не знаю, чи чимось ми там сподобались організаторам у Дніпропетровську на якомусь відборі, я вже не пам'ятаю всі ці історії, але ми туди потрапили, зіграли непогано, в принципі, з того часу якось так. Це вже щодо стосовно професійного колективу вже вашого, на професійній сцені маю на увазі. А з чого все починалося? Як ви зібралися? Ну, взагалі-то перші склади кімнати Гретхен, там були люди, яких, ну, крім Антона, напевно, що з якими ми навіть і бачимося, і спілкуємося дуже-дуже рідко. А той склад, ну, принаймні, та музика, яку зараз можна почути як музика кімнати Гретхен, це був 2007 або 2008 рік. І перший виступ, ну, я особисто пам'ятаю, що він був у Харкові. І тоді особисто виступ з'явився раніше, ніж пісні гурту. Тому що ми знали, що ми поїдемо до Харкова, щось там будемо грати, щось будемо робити. А у нас матеріалу було дуже-дуже, ну, якось якісь там щось. Якісь там 3-4 пісні. В розробці 3-4 пісні, і ми їх так зліпили, поїхали, виступили. Був якийсь там відбір, фестиваль, щось ми кудись пройшли далі. Так, і привезли, я пам'ятаю, у нас там на репетиційній базі досі Олександр, я, вибач, скажу, що ти, ну, Саша просто певний час, кілька років тому, займався корпусними меблями і на репетиційній базі. І наробив поличку. Зробив таку, да, поличку, ми називаємо поличка для Оскарів. Вона пробита, і ми туди складаємо всю цю мішуру. Ну як мішуру? Всі то розуміють, що то шматок пластмаси, знаєш, але кожен той шматок пластмаси, це дуже якісь химерні такі штуки, там, типу, якийсь кріпічний ключ, там, з позолоченої, там такий. Якийсь, там, у нас є золотий мікрофон. Ну, так, золотий, скільки всього? Всі досягли. А у нас експонатів. Ну, є там дипломів, скільки там ми нарахували, там вони там різні, в різних там обрамленнях. А особисто статуеток у нас 3 або 4, скільки? Ну, щось таке. Ну, не так багато, щоб будити екскурсії ще, так що ми над цим працюємо. Ну, буде більше 9, то обов'язково по скайпу хочемо побачити цю студію, подивитися. Добре, я собі занотую цифру 9. Це так умовно. До речі, Віталік, а ти як потрапив до колективу? От просто цікаво. Я самий молодший. Прошов кастинг. А як у вас проходять кастинги? У нас була потреба у сесійному драмері, і якось так воно склалося, що ми знали, що є такий Віталька, що він щось там вміє грати на барабанах. Ми з Антоном, ну, просто наш тоді основний барабанщик, він, в нього були там сімейні такі причини, що були заплановані декілька концертів, міні-тур, і ми їхали в цей тур, і у нас немає драмера, і ми Вітальку, можна сказати, запросили, так, він нас виручив, ну, а потім вже він такий приліпало, що... Ми йому змушені було сказати «Welcome to the club», тому що ми вже його виганяли, а він все залишається. Було дуже серйозне випробування, насправді, я пам'ятаю, це був 12-й рік, початок там концертного сезону, весна, і ми ж там... Один з перших, буквально там другий, третій там виступ Віталіка в такому складі, це був
прямий ефір на М1 там ранкове шоу. О, посвяточка хороша. Сьомо ранку ми такі, коротше, такому стані. Ми щасливі, ми спині. Ні, ну, то, все відбувається, зміш, музичний колектив – це як живий організм, він еволюціонує. Напевно, в той час просто була потреба на енергетичному рівні, якась там молода кров, свіжа. От Віталік наймолодший, хоча він мене молодший там ну, на півроку. А стосовно свіжий – це таке, це вже питання, тому що стосовно свіжості. До речі, ще знаєте, така штука буває, хтось новий приходить в колектив і там кажуть, ні, зіграй тут так, бо той грав так, ось так треба мені зіграти в цьому квадраті. Чи тиску не було там на тебе? У нас навпаки все було, Віталік ламав систему нафіг просто, і ми змушені були грати те, що він каже. Двох однакових барабанщиків не існує взагалі. Ну, ми працюємо, тобто особисто ми з Віталькою працюємо в тандемі ритм-секції, і ну, тут не можна сказати, що я там ну, якось там його... Диктатор. Так, диктатор. Ну, але не знаю, Віталік. Творчий процес триває. Творчість, вона є творчість, і є такі моменти, коли кажеш, що зроби так, коли кажеш, що добре, я так зроблю, як ти. Тому... Ну, знаєш, Зібзєв приніс такі, окрім там музики, ще якісь там творчі речі. Він у нас там дуже креативний дядька і займається мерчем, постійно щось вигадує. Завдяки йому там з'явилися у нас фірмові наші футболочки там з логотипами. Він там постійно в цьому вариться, якісь он штуки. Круто, там, я, до речі, що помітила. Оператори можуть показати там ваш... крупно там цей равлик, там ці амулетики. Я не знаю, де він їх замовляє, у кого він сам там пробуває всі ці штуки. Люди питають насправді. Дуже приємно, коли приїжджаєш там в якесь місто з концертом, а там у людини там висить. А у Віталіка там. Круто. А до речі, а де можна таку штуку знайти? Замовити через ваш сайт чи як можна? Можна замовити. Наш... Ну, особисто це... зараз стосовно сайту, ну, є можливість замовлення оформити і там за допомогою там емейлу або телефонного дзвінка, можна в соцмережах, тобто усі контакти, які є в гурту, вони всі робочі, і через ці контакти можна все дізнати, що особисто вас. А в нашому ефірі можна отримати подарунок, ось такий, один із таких гарних дисків. Давайте ще раз нагадаємо запитання, тому що хочеться комусь подарувати обов'язково. Якого кольору? Так, якого кольору, то вже якось. То знаєш, і не червоний, і не жовтий, і не зелений, я би так, знаєш, перевірити, чи люди там в тренді. Я думаю, скільки... Яка кількість кольорових телевізорів? Який заглибокий колір тут? Та? Насправді питання таке, скільки треків на цьому диску? 10, 12 чи 14? Це все ж таки знову на інтуїцію, на фортуну. 298-7191, допоки ви думаєте, хлопці подарують нам ще одну пісню. Що це буде? Окей, напевно ще свіжачок, пісня з нового альбому. Прикметно, що текст її був написаний у Львові. Ми про це писали там в соцмережах особи, коли викладав в якості синглу. Пісня називається «Автозак». От так. Мені потім сказали, я не слухаю музику, типу там такого брутально-кримінального шансон напрямку. Вони сказали, що пісня з такою назвою є у групи «Бутирка», але це зовсім не шансон. Вона про і для всіх, і про всіх, напевно, людей, котрі були змушені з політичних, з різних обставин в останній там час полишити свої рідні місця, там переїхати кудись в Україні. Про всіх і для всіх політв'язнів в будь-якому форматі, і для всіх наших колег по сцені, котрі в такі непрості часи для країни, вони продовжують творити і надихати для всіх цих справжніх джедаїв. Зберігаєш відчай на вулицях,
всі вокзали. І перед тим, як влізти в автосак, один одному казали, я не приїду, бо вистачає замінувані всі вокзали. І ця планета наче відбивна, розжарена моделя, в нас одна на всіх. Уперед світ анкових, у химерних дивих знах, Армагеддони, апокаліпсис. Обіймах мерзнемо міцних залізних, і ще слабіших бог від нас нема. У світі перманентних катаклізмів нестерпно довга є брудна зима. Згадай, перед тим, як влізти в автозак, ми один одному казали, я не приїду, бо містак вже заміновані усі вокзали. І перед тим, як влізти в автозак, ми один одному казали, я не приїду, бо містак вже заміновані усі вокзали. Ця планета наче відплита, розжарена моделя, в нас одна на всіх. Уперед світанкових, у химерних дивих снах, Армагеддони, апокаліпсис. Львівську пісню по-львівській закінчив. Слава Україні! Героям слава! Хлопці, знаєте, співаєте такі серйозні теми, і тут такий рожевий диск. Давайте про нього поговоримо, що в ньому є, що тут за композиції. Давайте вже трішки так, можемо навіть підказочку дати вже з відповіддю, хто такий зараз помітить. Ну, там є на самому диску трек-ліст. Швидкий порахує. Це як у кабінеті офтальмолога зараз таке. Шаб бачу, МНК знаю. Міткість львів'ян, така жвавість. Розкажи про цей диск. Що це за диск? Я так розумію, це не є із тих серій трьох альбомів. Це насправді збірка, це те, що називається аудіокомпіляція. Ну, знаєш, там пафосні різні артисти випускають Golden Collection, Best of the Best of the Greatest, the greatest Hits. Best of the Best. Ми просто такий limited edition, лімітована серія, зробили подарунковий такий варіант для концерту 14 лютого. І колір, можливо, якось перетинається з основним брендовим кольором 14 лютого. Але, в принципі, рожевий колір – це через заглавний трек, да, тобто пісня, яка називається «Рожевий», вона, власне, є першим синглом з альбому «Науковий атеїзм». Там ще є кілька пісень з нового альбому, кілька пісень з альбому «Прямий ефір» і кілька пісень, котрі ніколи в житті ніде не видавалися, окрім цієї збірки. А де можна придбати ваш диск, один з трьох, тих, що у вас існують? Ну, дивіться, «Науковий атеїзм» поки що на фізичних носіях він ще не видавався, ми ще над цим працюємо в перспективі. Можливо, якщо буде попит, то на CD Enhanced, на компакт-дисках він з'явиться. Поки що його можна придбати, цей альбом, лише на платформах типу Bandcamp, там від одного американського долара він коштує зараз. Ну, там, власне, така просто платіжна система. Інші, ну, наприклад, альбом «Прямий ефір» на CD, він розповсюджується як мерч,
Зазвичай він, ну, тобто люди замовляють його і поштою, наприклад, була така практика, але вона, ну, не дуже великим попитом користувалася, да, і, в принципі, люди більш охоче все ж таки купують на, після виступів або на фестивалях, там, де є можливість там виставити свій мерч гуртам, тобто там... Тобто послухав, сподобалось, приймав. Залюбки, так. Ну, особисто зараз же попит на цей шматок пластику, він, ну... Ніяк. Тому що багато кому немає куди його засунути, розумієш? Вони, знаєш, розкупляються більше вже як сувеніри. На полочці. Для колективу. Сувеніри, тому, що... сувеніри, вони продаються лише під якісь події. Тому, ну, в нас немає зараз бачення, кому потрібен цей сувенір, щоб так ось я сиджу вдома і думаю, о, а куплю я собі цей сувенір. Це компакт-диски – це найпростіше, що можна запропонувати нашим слухачам, тому що є там мерч, котрий просто, ну, більш дороговартісний у виготовленні, там ті ж самі там футболки з принтами або такі штуки, котрі, я не знаю, де Віталік бере, і там ще інші якісь історії. Підпільну фабрику. Тому, ну, музика просто це музика в такому матеріалізованому вигляді, просто її можна взяти в руки. Ну і зараз маєте тур, тим паче побачите, як, чи будуть запитувати, чи не будуть, і сформуєте свою думку, власне, на часі, потрібно це, не потрібно людям. А, до речі, ти казав, що можна було завантажувати за кошти, як воно просувалося? Закачували, чи все ж таки Ми ще не моніторили цю тему, там буквально на Бендкемпі, наприклад, там лише там кілька днів, як доступна ця функція, опція, тому ми повернемося в Дніпропетровськ там за кілька днів, за тиждень і промоніторимо, наскільки жадібні у нас люди в Україні. От розумієш, зараз просто, ну, така історія, що люди все ж таки звикли жертвувати і на якісь інші речі свої кошти. Ну і ситуація, напевно, трошки так склалася, що люди зараз, напевно, не про диски думають, а думають, як там щось для себе придбати. Тому, знаєш, да, і така історія, що ті самі диски і будь-який мерч, він від нас там додатково таке, ну, це не допомога, це просто наша там подяка людям, котрі дуже активно там в Дніпропетровську займаються волонтерством зараз. Ми там виставляємо, там нас просять, там, будь ласка, там якісь там благодійні аукціони, щось від вас, там, будь ласка, диски, футболки, будь-що. Це все працює, і люди на це реагують, і це реальні кошти, які йдуть реально на потребу там армії і так далі. Ну, а в інтернеті можна гарно прослідкувати, власне, і по кількості переглядів, ну, не тільки по лайках, лайки ми вже не беремо, але по кількості переглядів теж побачити свідкий рейтинг. Насправді можна подивитися і в нас кліп «Навпіл», що я пропоную зараз зробити. Золоті ватер-клозети, комплекс меншу вартості, стіни їхніх кабінетів кольору ненависті. Стій на місці, ані рош, відчувай чолом приціл, снайпер найвкривавий пунш з юних та завзятих тіл. Навпіл, мою країну навпіл. Left.
кімнаті ватер-клосети змиють рештки совісті. Стихне крик антипоетів чорної соборності. Віриш телевізору сам, першим станеш до стіни. Лиш дай повітря, бо ж помру за хвилину до весни. Поки дивилась відеороботу, з'явився в нас знову телефонний дзвіночок. Добрий день. Добрий день. Представтесь, будь ласка. Рибій Павло. Дуже приємно. Три запитання. Значить, перше, я не зрозумів в тексті одної пісні, хто, так би мовити, опиняється зверху. Там байдужість перемагає зло. Чи байдужість над злом бере верх, чи зло над байдужістю? Наступне запитання. Чому ви не додаєте до своїх дисків тексти пісень в друкованому вигляді, а також ілюстрації, можливо, до того? То було б набагато цікавіше, бо часто гальмується те, що тяжко розібрати якраз слова пісні, коли виконують. І останнє, чому назва «Кімната Гретхен»? Дякую. Я знаю, будемо починати. Дякуємо за запитання, дуже цікаві. Я думаю, що вони заслуговують подарунку, в принципі, апріорі одразу. Так, одразу другий диск, дякуємо. Хлопці автографи. Не знаю, чи варто починати одразу з третього питання. Ми, зазвичай, на всіх прес-конференціях його оминаємо. Назва нічого не означає, нам вона сподобалась як словосполучення. Її вигадав один з колишніх учасників «Кімната Гретхен», наш друг Ромко Кравцов, у нього сьогодні день народження, але він живе в Запоріжжі, тому нас не побачить, на жаль. Так ми його привітаємо. Просто треба була термінова назва, ми зателефонували, кажемо, Ромко, треба назва. Він так подумав, що він каже, 10 хвилин, чуваки, окей. І, напевно, ну, я так розумію, що він тоді готувався до іспиту з зарубіжної літератури. І перше, що, ти знаєш, ну, цей там прийом, що там перше книжку, пальцем в книгу, да, і перше, що, на що він натрапив, це був Фауст Гьоте. І, власне, Гретхен, вона ж Маргарита, це головна жіноча дієва особа. А кімната Гретхен – це, власне, локація приміщення, там, якщо почитати ще лібретто, там є арія Гретхен-запрялка, і вона, кімната Гретхен – це, власне, її такий світ, знаєш, в котрому відбуваються якісь дивні містичні речі. Можна абсолютно нанизувати багато там різних варіацій. А на вас впливає така назва, тому що вона теж така? Можливо, спочатку ще якось впливало, ми якось над цим замислилися, а зараз вже, ну, кімната Гретхен. Кімната це віддає такою мізантропією, тому, ну, в принципі, це на нас схоже. Ми такі стали з часом просто, ну, більш старші і більш, так, більш стали мізантропами. Можливо, це таким чином впливає. А так, ну, просто в нашій творчості багато літератури різної, різна література впливає, і світова, і українська, і класична, і сучасна. Тому окей, щодо трек-листа, питали до диска додаток. Це надзвичайно актуально, тому що тексти пісень. Ми на жаль, ну, граємо не в тому форматі, щоб видавати караоке версії, знаєте, але можливо, це такий маркетинговий хід, який міг би бути корисним для когось. Попередній альбом, другий наш україномовний,
не студійний прямий ефір. Він видавався на CD Enhanced, і там був мультимедійний додаток на диску, тобто ціла менюшка анімована, ви могли вставити його в комп'ютер, і там були тексти пісень, фотографії з турів і так далі, і таке інше. З приводу, і ми думаємо, ми зараз розробляємо буклет, ми про це говорили з Любою в студії, що коли ми будемо видавати науковий атеїзм на дисках, це, ну, ми хочемо зробити все це дуже красиво, щоб це було не як витвір мистецтва, але принаймні як таке якесь друковане видання, знаєш, яке можна було там прочитати про всіх, про все, і що там ми собі маємо там в голові. І питання було стосовно тексту, уточнити. Байдужість. Хто кого перемагає? Байдужість, ну, в пісні «Скло» співається про те, що все, що здавалось таким близьким крізь збільшувальне скло, виявилось насправді нічим, байдужість перемагає зло. Це, ну, вам не почулося, там в цій пісні байдужість перемагає зло. Але ми стоїмо на світлій стороні і закликаємо всіх, в принципі, змінювати пріоритети, якщо вони є такі у людей. Ну і на завершення декілька хвилиночок є у нас. Що ще подаруєте? Такий, заанонсуєте свій концерт. Раз така тема, щоб, ну, найбільш світла композиція з нашого нового альбому, вона зовсім коротенька, вона має назву «Між зморшками». Сьогодні 20:00 Гестейшн. Приходьте, хлопці, успіхів вам сьогодні, гарного вдалого концерту. На цьому наша програма завершується. Побачимося вже завтра. Па-па.